про те, наскільки воно похмуре і наскільки ми близькі до можливого перевороту, зараз будемо говорити із політологом Олександром Антонюком. Він уже на зв'язку із 24-м. Вітаю вас, доброго дня. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Кажуть у нашому гурі, що шукають уже наступника Путіну. Таким потужним поштовхом для цього став вчорашній ордер на арешт Володимира Володимировича, як вони називають його досі, я маю на увазі росіян. Ну і як ви думаєте, наскільки зараз ми наблизилися, світ наблизився до якоїсь там операції «Табакерка», операції «Галстук» чи до будь-яких інших варіантів силового перевороту у Москві? Кожен день ми наближаємо цю історичну мить, назвемо це так, і я думаю, що поки що в часі говорити, напевно, таки буде рано, але, можливо, це станеться дуже швидко, можливо, це трошки розтягнеться в часі, але те, що, скоріш за все, життя, те, про що я колись мав нам можливість сказати, 6:20 зранку 24 лютого 22 року на одному з каналів, одним із перших, що Путін точно не помре своєю смертю. Разом з тим, якщо ми говоримо про ситуацію, яку описали в Головному управлінні розвідки, дійсно, можу підтвердити, процес по формування транзиту влади дійсно мають місце, і вони вже тривають декілька місяців. Насправді вони поки що не стали якимось таким аж настільки явним трендом, але я от Тож, будь ласка, продовжуйте, ми якраз на найцікавішому зупинилися. Так ось вже декілька місяців Федеральна служба безпеки дійсно тестує декілька форматів стосовно персонажів. Транзиту влади, принаймні на мій погляд і на мою увагу привернув колишній віце-президент Російської Федерації Олександр Руцький. Йому зараз 75 років. Після невдалого протистояння між Єльциним і розстрілом на той час Білого Дому, Госдуми Російської Федерації, ця людина випала з процесу і пропала з політичного такого політичного поля, так, і про нього, напевно, таки вже дуже багато хто позабував, але тим не менше його поява на серію зустрічах з підприємцями на різних форумах, а також на декількох ютуб-каналах, які курується ФСБ. І з його такими наративами, за які в Росії садять зразу на 15 років, то, очевидно, я роблю припущення, що принаймні ФСБ вже починає, принаймні декілька вже, можливо це буде не він, можливо не Руцький, але принаймні в плані контексту вони готують декілька проєктів, я їх розбиваю на три частини. Один проєкт, напрямок, це буде більш радикальний з реваншистськими настроями. Поки що сталий напрямок, він те, що є офіційний, і про що я говорив, це на той момент, коли ми деокупуємо більшу частину, то можливо частину наших територій, а зрозуміло, що качатись ситуація в Росії буде, вона буде качатись самими елітами, принаймні на місцях тих, хто володіє приватними арміями, якимись залишками ресурсів, а також відповідно і зброєю. Тому, очевидно, зараз будуть готувати когось такі для того, щоб отримати цей транзит влади. Чому я дійсно підозрюю, що Руцький може бути один з таких персонажів, тому що, як я вже говорив, вік – раз. Другий момент – з точки зору Захід і Україна, якби це зараз не дико звучало, не має до нього якихось претензій. І принаймні фокус, як свій час в 90-х роках КГБ, тобто політичні еліти, провернули з Єльциним, в принципі такий варіант може мати абсолютно місце. Тому я, в принципі, зараз підтверджую ті слова, які висловив Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки. Дивіться, а от ФСБ, як ви кажете, прораховуєте ці варіанти. Це ініціатива Путіна прорахувати такі варіанти? Чи це їхня власна ініціатива та ідея? Ну,
з урахуванням того, що все-таки ФСБ править цією страною, ФСБ, КГБ, НКВД вже 100 років вони біля влади, і як би там не змінювалися керівники, перші особи, ну все одно де-факто вся влада в руках спецслужби цієї. Ну, вони, в принципі, їхнє завдання – зберегтись і зберегти ту територію, яка, принаймні, їм належала згідно тих домовленостей і тих міжнародних документів станом на 91-й рік. Тому Путін – це є, так, це є дійсно уособлення зла, це є уособлення продукт Федеральної служби безпеки, як і Патрушев, зрештою, так, як і, по суті, зараз шовіністичні настрої російського народу. Але, тим не менше, я думаю, що це саме підхід правонаступництва і контроль за процесами саме інституційний, а не персональний. Тому що, якщо врахувати, що Путін – це дійсно продукт, який був, якого формували і готували ще з 90-х років, то, ну, в принципі, я думаю, що для тоталітарних режимів зміна лідерів при правильному моделуванні, а можливо і протекторатів, значення немає. Тим паче, якщо ми говоримо, що саме Китай сьогодні претендує на протекторат цієї держави. Тому в даному випадку, я думаю, що певна конгломерація між китайськими спецслужбами і російськими може мати місце. Ну от якраз щодо Китаю, Сі Цзіньпін їде до Москви, має буквально за два дні вже там з'явитися, зустрітися із поки що президентом Росії Путіним. Ну і така от... така от підстава, так би мовити, напередодні його поїздки, ордер на арешт для його візаві. Як ви вважаєте, як це рішення Міжнародного кримінального суду і оголошення, найголовніше, про це рішення, як воно вплине на поїздку Сі Цзіньпіна? З точки зору програми візиту точно ніяк. Але з точки зору трактування результатів поїздки однозначно буде мати місце, оскільки ми вже зрозуміємо, що Сі Цзіньпін точно не зацікавлений був би в програші Росії, адже ми говоримо про екзистенційну війну. І, власне, в його цілях було те, щоб Захід програв цю війну, тому що у Китаю є надзвичайно далекоглядні і довготривалі плани. Отакий подарунок до його візиту, однозначно, це плюс для нас, тому що ми прекрасно розуміємо, що мирний план, який Китай намагається просунути в політичному глобальному дискурсі, очевидно, він втратить свою вагу, адже навіть висловлюючи позицію в Асамблеї ООН, ну, ми ж чітко розуміємо, більша кількість країн буде говорити, так чекайте, як можна миритися з тим, хто сьогодні, а на кого сьогодні є ордер про арешт. Тобто з міжнародним терористом, міжнародним злочинцем, який має прибути, тобто який має отримати вирок судовий тощо. Тому це дійсно хороший знак, це послаблення тих позицій, тому що варіант от мирного плану і трактування Китайської Народної Республіки, саме комуністичної партії, зокрема Сі Цзіньпіна, стосовно постачання зброї Росії або налагодження виробництва цієї ж самої зброї на території Білорусі тощо, втрачає у цю свою певну таку легітимність і, відповідно, посилює позиції Сполучених Штатів Америки напередодні цієї ж самої зустрічі між Байденом і Сі Цзіньпіном. Тобто, якщо дивитися в глобальному такому контексті, то начебто така дрібна деталь, але вона насправді стає фарватором дуже таких потужних і хороших змін у траєкторії, в тому числі і Китайської Народної Республіки. Це не означає, що Китай відмовиться від своїх планів. Тут ілюзій бути не може. Але в плані трактувань і в плані більш витонченіших своїх дій, очевидно, Китай мусить буде такі діяти. А от я, можливо, зараз поставлю таке заборонене до певної міри запитання, але ну дуже цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, а чи Міжнародний кримінальний суд, коли оголошував про цей ордер, він зважав на поїздку Сі Цзіньпіна до Москви? Давайте я відповім на запитання дипломатично. Міжнародний суд поза політикою. Він діє в плані того, що передбачено його повноваженнями, і підстави такі були.
А от якщо ми говоримо про певні центри впливу, які своєчасно подали і запити, і подали відповідні документи, тому що це кримінальне провадження відкрите було не вчора. Uh-huh. Точно не за місяць до того, як стало відомо, що Сі Цзіньпін планує візит. Це минулорічна справа, тобто яка йде про викрадення відповідно чималої кількості дітей, починаючи з Донецької області. Тому так співпало. Давайте вважати в тому, що нам допомагає небо і, відповідно, всі мешканці, які там живуть. Ну, бачите, вони то кажуть, це взагалі-то секретний документ, і імена цієї Львової, Білової і Путіна, вони секретні, ніхто не мав би знати, але аргументація Міжнародного кримінального суду полягає в тому, що ну, ми маємо запобігти подальшим таким злочинам. І тут, ну, 100%, якби, ну, що ти скажеш? Ми всі дивилися цей так званий концерт у Лужниках, або принаймні його ну, частково, да, бачили. Там, де вони виводять дітей і підштовхують дітей, викрадених у Маріуполі, підштовхують, кажуть, обніми свого спасителя, этого дядю Юру, невміняємого окупанта, да, який насильно, вони вбили матір цих дітей, вони розділили сім'ю і насильно вивезли, а потім іди обніми свого спасителя. Ну це просто, знаєте, після такого, ну, було б дивно, якби Міжнародний кримінальний суд отак не вчинив. Тому, ну, ще раз, низький уклін. І справді, ну, якщо там хтось на це повпливав, то, мабуть, все-таки є якась справедливість на цьому світі. І вона не лише в такій далекій перспективі, як ми думали, але і десь ближче. Ну, справа в тому, що після того, як відбудуться певні процеси в Кремлі, ми говоримо зараз, давайте собі поміркуємо на майбутнє. І ця справа, і ми не знаємо, чи видадуть живого Путіна, чи ні, чи видадуть кого-небудь. Але ми точно знаємо, що ця справа точно допоможе нам в пошуку цих дітей і в поверненні. Це головний принцип. Те, про що Росії доведеться, це обмежує суттєво їхні можливості, навіть взагалі про дискусії стосовно зняття санкцій, це теж правда, тому що незалежно від того, хто потім очолить Росію, тобто це ж запит буде актуальним. І тому, знову повертаючись до першої теми, да, і до першої тези, чому Путін не помре своєї смерті, я думаю, що це теж один із аргументів, чому це може так і статися. Дивіться, а ми якраз перед включенням фантазували трошки з глядачами щодо того, що у Путіна ж є двійники. І буквально напередодні я зафіксував таку певну хвилю, ну, серед скептиків, тієї частини українців, які зараз є скептиками, ну, це теж певної, до певної міри такий, знаєте, захисний, я думаю, механізм, але тим не менше у нас є люди, які кажуть, ну і що, що там видали отой ордер? Ну так все одно там його ніколи не знайдуть, а навіть якщо знайдуть, то не його посадять, а якогось двійника, тому що у нього ж багато двійників. Ну і сьогоднішні кадри з Криму, які ми теж бачили вже, вони теж говорять про те, що ну, це точно не той Путін, який хворий і справжній, а скоріше той Путін, який не справжній, який, наприклад, виступав у тих такі Лужниках. Ну і тут, ви знаєте, таке виникає питання, а чи не спробує те ФСБ, чи навіть той самий Путін сказати в якийсь момент, ну там, не знаю, вони чи то капітулюють, чи то не капітулюють, а роблять якусь таку показову акцію у Москві. Вони поки знімають там на камерах, відкривають бункер, кажуть, ось дивіться, справжній Путін, він тут сидів у застінках з 23 лютого, він не хотів нападати на Україну, але оцей двійник разом із там ще якимись трьома двійниками, це вони його схопили, зробили, значить, путч, і отак от все облаштували, а справжній Путін, він же хороший. Як ви думаєте, такий якийсь варіант, яким би дивним, ну, можливо, таким пікантним він не здавався, але це ж Росія. Можливий такий екзотичний варіант? Та немає значення, який там варіант, розумієте? Давайте ми говоримо про Путіна як символ, як уособлення, адже ми ж з вами вже в програмі озвучили в тому, що не Путін керує Росією. Росія керує ФСБ. І від зміни прізвища, по великому рахунку, мало що змінюється. Тобто це може бути Путін. Ну, Медведєв, що менш токсичний? Ні. Патрушев менш токсичний? Також ні. Дивіться, кого би ви сьогодні не поставили, в даному випадку, російський шовінізм, він все рівно залишається. І питання ж не в Путіні тільки. От дивіться, у нас кожен день
опубліковуються допити тих чи інших російських полонених. Так, наприклад, мій друг і колега Любчик Ференц їх публікує регулярно у себе на YouTube-сторінці. Ну, там ж волосся дибом стає. Від того, з якою капсулою часу доводиться моєму другу спілкуватися. Тобто це такі настрої, які були закладалися, ну, які були закладені ще, можливо, століттями, але які розвивалися, які виховували понад 30 років. І тому немає значення. Тобто саме прізвище, сам факт, що президент Російської Федерації оголошений міжнародний розшук, це вже подія. І навіть вони можуть віддати двійника, можуть його не віддати. Тавро на Російську імперію, на Російську Федерацію і на конкретних персоналів вже покладені. І тому виходити з цього блокування, по великому рахунку, Росії буде все складніше і складніше. Саме тому, очевидно, вони обрали, мені здається, ну це вже давно зрозуміло, дорогу, шлях на схід, тобто бути частиною Китайської Народної Республіки, тобто так, з тим, що, можливо, цю імперію або, скажімо, цей суб'єкт державної, державний суб'єкт, умовно, все ж таки збережуть, але, знову ж таки, центр прийняття рішень, скоріш за все, вже буде не у Москві, а в Пекіні. І це теж один із важливих таких геополітично-далекоглядних поглядів, які потрібно теж усвідомлювати. Тобто там буде, очевидно, президенти, там, очевидно, будуть уряди навіть виглядати, можливо, там буде однопартійна система, ми цього вже не знаємо. А можливо, таки буде справедливість і процес розпаду Росії на декілька десятків республік таки відбудеться. Тому що не всі республіки, очевидно, будуть хотіти перебувати під протекторатом Китаю. І ми чітко розуміємо, що є ще інші зовнішні гравці. І я припускаю, що таку домовленість або таке... таку дискусію, принаймні не публічній частині, може Білий Дім і, ну, тобто Вашингтон і Пекін, принаймні розпочати. Можливо, навіть на певних рівнях вони про це і спілкуються, тому що занадто великий шмат і занадто великі ресурси знаходяться на території те, що сьогодні поки що ще називається Російською Федерацією. Ну, дедалі більше останнім часом виникає ця тема Китаю і виникає ця тема залежності Росії від Китаю. Знову ж таки, видання The Economist найбільше, мабуть, вразило своєю публікацією про те, що наймовірніше китайські чоловіки із російськими жінками будуть робити змішані сім'ї через те, що в Китаї, нагадують нам, 30 років тому були проблеми із дівчатами, тому що тоді було правило «одна родина, одна дитина», і коли народжувалися в цій великій аграрній країні дівчата, їх деякі батьки навіть вбивали, щоб потім народити хлопчика, і щоб ну, він допомагав сім'ї, значить, щоб він був корисним, рухав, допомагав виживати і так далі. Ну, і з іншого боку, російські мальчики, які полягли в великих кількостях, особливо ті от з Далекого Сходу, Хабаровськ, Сахалін і так далі, ну, дуже серйозні проблеми там демографічні, не те, що намічаються, а, як кажуть у The Economist, вони вже є. І я, чесно кажучи, не втомлююся про це. Це такий просто приємний факт, який хочеться згадувати, згадувати. Але я, чесно кажучи, щодо іншого хотів вас запитати, ну, дещо щодо іншого. Сполучені Штати Америки нібито підтвердили факти використання китайських боєприпасів тут, на території України, і підозрюють, що їх випускали не китайці, а росіяни, пише видання Kyodo News, це японське видання з посиланням на джерела в уряді США. Походження боєприпасів не зрозуміло, чи були вони поставлені Китаєм. І що це за боєприпаси, також не кажуть, хоча ну, схиляються до того, що вони були вироблені саме в Китаї, як попередній там аналіз встановив. Ну і знову ж таки, от якщо виявиться, що це правда, якщо це підтвердиться, як діятиме Вашингтон стосовно Китаю і стосовно Росії? Ну, почнемо з того, що я припускаю, що мова йде про 152-міліметрові снаряди. Дійсно, що минулого року на полі бою були підозрілого плану боєприпаси використані. І в нас складається така думка, що це є виробництво Китаю або, скажімо, по ліцензії
ну, називаємо так, франшизу, тобто китайський боєприпас, який збирався на російських заводах. Це цілком очевидно, і я думаю, що тут якихось великих, скажімо, неочікуваностей чи якихось несподіванок, напевно, такі бути не може. Чи це вплине на комунікацію між Китаєм і Сполучених Штатів Америки? Ну, думаю, скоріш за все, ні, тому що в будь-якому випадку довести походження ще потрібно буде. Так, це не іранські дрони, де все було очевидно. І чому я говорю, що Китай буде діяти надзвичайно обережно. І експансію, і локалізацію підприємств на болотах Китай проводить досить грамотно. Тому, якщо Сполученим Штатам потрібно буде присадити Китай, то, очевидно, потрібно залучати і Європейський Союз, і вводити, відповідно, жорсткі санкції, які дійсно вдарять по Китаю. Чи готовий на це сьогодні західний світ? Ну, станом на цей рік поки що ні, тому що таке введення санкцій потребує вивезення, відповідно, виробничих потужностей і переналагодження їх як у Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Тому що навіть оті гаджети, які ми з вами полюбляємо користуватись, починаючи від брендових, таких дорогих, до дешевших, ну, ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що 90% цього всього виробляється саме в Китаї через дешеву робочу силу. Я вам, знаєте, я так скажу. Насправді, от якщо от колись ми разом з німцями, частиною європейських країн, сідали на голку, газову голку Росії, то так західний світ дійсно сів на економічну голку, виробничу голку Китаю. Тобто всі ж рахують гроші, в тому числі і капіталісти. І коли їм дешевше виходило так, що розміщувати, скорочувати виробництво в Америці, там, в Британії, в Італії і перевозити їх до Китаю, от сьогодні світ за це мусить платити. От як не крути, тому що це є наслідки за оті помилки і за цю, вибачте мене, можливо, жадібність, яка була присутня в минулому столітті. Да? Тому що ви ж розумієте, що якщо в Італії скорочували підприємства, це велика кількість людей залишалась без роботи. Це сім'ї втрачали свої доходи. Ну, було багато драматичних сценаріїв. І за це сьогодні світ повинен платити. Тому, очевидно, це... Знову ж таки, виклик, і наша війна – це якраз перший маркер, який повинен сьогодні вибудовувати економічну політику Європейського Союзу, кожного уряду, який входить до країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, щоб бути готовим відмовитися, відповідно, від співпраці от з такими тоталітарними режимами. Тому що, коли ми говоримо про демократичні цінності, ми маємо на увазі розвиток і права, і свободи людини. В тоталітарних режимах цього бути не може в апріорі. Отже, якщо ми говоримо про те, чи буде миттєва дія, може бути політична заява, це якщо ми говоримо про те, коли буде доведено, що боєприпаси є китайські. Але, скоріш за все, ми вийдемо трошки на інші шляхи комунікації, можливо, обміняються заявами, але доведення, що Китай постачає на болота от російській армії зброю просто-напросто додавить аргументів Пентагону, а відповідно Білому дому, чому ми маємо отримувати ще більше зброї і дещо іншого виду зброї, можливо, навіть і далекобійно, високоточно, та, яка дозволить знищувати, відповідно, виробництво на території Росії, вглиб Росії, для того, щоб себе, відповідно, убезпечувати. І якщо ми будемо повертатись рано чи пізно з Китаєм до питання мирних домовленостей, то, очевидно, китайцям доведеться саме Сі Цзіньпін, я думаю, це зробить Володимир Олександрович Зеленський, нагадає про те, що мирний план Зеленського був підтриманий асамблеї ООН, ну, до складу якого входить Китайська Народна Республіка. Я думаю, що з цього моменту нам буде потрібно виходити. А от стосовно економіки і політики, мені здається, я чітко сказав, і нам потрібно готуватись до того, що світ таки буде ділитися на світ демократії і світ Союзу тоталітарних режимів. На жаль, така, напевно, історія, яка буде мати ще довготривалий час, ну, що найменше, як каже Віталій Портніков, ну, найближчих, можливо, навіть 10-20 років. Ну, 10-20, це ще, як то кажуть,
не так страшно, але з точки зору близькості до наших кордонів, можливої частини оцього союзу, про який ви говорите, то це, звісно, це страшна річ. Тому що якщо справді вони посиляться, вони об'єднаються, вони посиляться, і їхні кордони закінчуватимуться десь під Луганськом, ну, а умовно кажучи, керувати там їхньою, ну, нехай не спільною армією, але проспонсорованою, в тому числі і Китаєм, армією, яка стоятиме в 20 кілометрах від наших обласних центрів, Харків, Луганськ і так далі. Ну, це така серйозна перспектива, і це, знаєте, ще один аргумент, мабуть, на користь тих людей, які кажуть про те, що ну не варто гратися з Китаєм, там зайвий раз загравати, підлещуватися, а потрібно дуже жорстко тут і діяти, і ну навіть риторику потихеньку змінювати на користь ну називання речей своїми іменами, а Китай – це, безумовно, авторитарна країна, і Сі Цзіньпін, я думаю, що підпадає під усі ознаки диктатора. Там взагалі тоталітарний режим, комуністична партія. І те, що ми не зможемо в апріорі вийти на певне розуміння, ви знаєте чому? От дивіться, от проста така зовнішня ознака. У нас комуністична партія заборонена в Україні. Комуністична партія у Китаї, правляча партія, так? Скажіть, як ми можемо з ними бути союзні? Угу. Чи вибудовувати якусь довірливу комунікацію. Тим паче, що Китаю насправді байдуже, буде Україна чи не буде Україна. А Китай, власне, зацікавлений в глобальних процесах послаблення Заходу і, відповідно, домінування або створення конкурентної моделі, так як в свій час Радянський Союз конкурував з Заходом, так, відповідно, Китай планує повторити долю Радянського Союзу. Тому що на наших очах з пострадянських територій, яких, по суті, є під впливом Росії, тобто є окуповані Росією, очевидно, вони війдуть у складу цього модифікованого Радянського Союзу номер 2, тобто туди ще війде, скоріш за все, Північна Корея і Іран. Очевидно, тобто, про моменти до і стабільності, і про розподіл у цих регіонах, очевидно, я думаю, Сі Цзіньпін і Джо Байден, очевидно, вони будуть, ну, принаймні, починати про це говорити, тому що з Радянським Союзом також вели переговори, і якийсь період ці переговори давали свої результати. Тож, я думаю, історія буде повторюватися. Тепер ж говоримо стосовно небезпеки. Саме для цього, після деокупації України, так, ми повинні стрімголов добиватися того, щоб Україна стала повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Угу. Саме колективний безпековий блок і є одною із запорукою нашої цілісності територіальної і нашої, відповідно, безпеки і можливості розвиватися, відбудовуватись, ну і, відповідно, вимагати і добиватися репарації з того, що буде правонаступництвом від Російської Федерації. Можливо, це і буде Росія, можливо, Китай до цього долучиться. А вже в більш глобальні протистояння, які, скоріш за все, можуть стати, ну, ми не знаємо, будуть чи не будуть, тобто, звісно, що ми би цього не хотіли, але ризики такі є, ми говоримо про повномасштабну там світову війну, можливо, дай Бог, щоб без ядерної зброї, але про там, де існує тоталітарний режим, там завжди будуть війни, це факт. А якщо будуть певні загрози, то вже безпосередньо брати в них участь як країна НАТО. Ну, тобто, тут же історія наступна. Чим глобальніший і потужніший противник, тим більше учасників серед демократичних країн повинні бути у Союзі. І тут, знаєте, головний виклик наступний. Я не думаю, що Китай зразу розгорне реваншистські настрої. Це, скоріш за все, буде залежати від геополітичних процесів. Але наше головне завдання, оскільки ми є все ж таки в обоймі європейських країн, так, і є безпосередньо європейським народом, нам потрібно застерігати і допомагати нашим європейським партнерам не проходити ті гіркі уроки оцього популізму, які іноді в країнах Європи все ж таки бавляться. От ми з вами бачимо зараз мітинги і протистояння Франції, угу, так, в Німеччині. І
Очевидно, мають бути ті критерії, які от будь-який натяк на проросійські настрої або використання, скажімо, різних популістичних політичних сил для того, щоб от таким чином послабити уряд тої чи іншої країни або послабити демократичні країни, потрібні пресікати. Тому що ми повинні провести, по-перше, і свій аудит повноцінно, так? Тобто удосконалити відповідно законодавство, згадати роль колишньої партії регіонів СДПУ об'єднана і ОПЗЖ, тобто нам взагалі треба переоцінити все, що відбувалося в новітній історії України, і зрозуміти, яким чином Російська Федерація, починаючи з 90-х, другої половини 90-х років, намагалась нас поглинути. Де вони не виходило, де виходило і яким чином ми це відбивали. Тому що подібну історію ми все ж таки бачимо в країнах Європейського Союзу і не тільки в Сполучених Штатах Америки. Один Дональд Трамп чого вартує. І просто нагадувати і з суспільством тих чи інших країн, і урядам, і представникам, президентам про те, що тоталітарний режим дуже навчився ефективно використовувати демократичні інструменти для того, щоб побороти демократію. Це теж один із ключових викликів на майбутнє. Безумовно. І роботи в нас, як у вільних людей, і після перемоги ще буде багато. І стосуватиметься вона не лише українських територій, того, що відбувається тут, але і, безумовно, у нас місія набагато більша. Ну, але це вже... Для початку переможемо. Дякую вам. Так, звісно, і ми переможемо. Однозначно переможемо. Дякую, Олександр Антонюк, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.